Дизайнерські сорочки та футболки з патріотичним принтом презентували у Кропивницькому музеї мистецтв. Колекцію створила кропивничанка Олена Горєлова, яка через війну емігрувала за кордон. Про арт-проєкт «Сили Тризуби» розповідає його організаторка Леся Нестройна. Буде на своєрідний відбуватися виставка-продаж, тобто люди протягом дії цієї виставки, ми плануємо її розгорнути десь близько 2 тижнів, можуть приходити, переглядати виставку її творів, ознайомлюватися з її творчості і можуть придбати ту чи іншу футболку. Футболки різних розмірів, оверсайз, вони ексклюзивні, жодна із 25 виробів не повторюється. Авторка створювала одяг за допомогою трафаретів та спреїв фарб. На речах зображена українська символіка, трипільські берегині та елементи вишиванки. Частина експонатів була зарезервована вже на початку виставки. Обов'язково хочу зазначити те, що пані Олена просила, щоб стартувала ціна від 25 євро або 1000 гривень. Не менше, такі самі футболки вироби вона продавала і в Португалії, зокрема в Лісабоні. Крім того, на виставці презентували 88 робіт художниці, виконаних у стилі стріт-арт. Їх збирали серед знайомих та друзів Олени, яким вона малювала картини у подарунок. Одну з таких робіт принесла Марина Ярмолаєва. Лена мені подарувала цю роботу після своєї першої виставки, на якій я теж була присутня. Ми включались, допомагали трохи. Вона, як і на знак вдячності, просто хотіла друзям зробити приємно, подарувала цю роботу. Ця робота, ну як, має-немає назву, ззаду мені підписали «Осінь червоне носить». На неї можна дуже довго дивитися, щось спостерігати своє. Хтось бачить тут закохану пару, хтось тут бачить просто фарби кольорові. Не знаю, я просто люблю розглядати візеруночки. Придбати речі від майстрині можна у музеї мистецтв до 7 березня. Кошти, виручені від їх продажу, спрямують до волонтерського штабу «Кропхаб» на підтримку української армії. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.